Привіт, я Остап Українець, і це друга частина нашої квантової філології, присвяченої природі мови. Якщо ви раптом не бачили першу частину, то ідіть і дивіться, інакше вам складно буде розуміти, що тут відбувається. А тим часом короткий підсумок. Наша здатність передавати інформацію за допомогою слів та їхніх поєднань закорінена і в наших хромосомах, і в будові нашого мозку, і в шаблонах поведінки, які ми засвоюємо буквально з перших днів на цьому світі. І десь на перетині цих трьох факторів народжується рекурсія, яку багато хто вважає фундаментальною властивістю людської мови. Рекурсивність мови часто розуміють не зовсім правильно. Як нашу здатність будувати все складніші і складніші мовні конструкції, допасовуючи одні фрази до інших, та укладати всередині одного речення вельми складні мовні ієрархії, у яких кожна наступна частина залежна від попередньої, але при цьому диктує форму для всіх наступних, як у реченні, яке я щойно закінчив вимовляти. Проблема от у чому. Попри нашу буцімто нескінченну здатність до рекурсії, насправді ми нею не оперуємо. Принаймні, про це свідчить аналіз багатьох мовних корпусів. І тільки нещодавно науковці нарешті здогадались поставити питання, якого, ймовірно, завжди бракувало цій теорії рекурсії. Бо, можливо, справа не зовсім в мові, або, принаймні, не тільки в мові. Бачите, писемна мова дуже сильно відрізняється від усного мовлення. І в усіх відео, які ви можете побачити на цьому каналі, представлена саме писемна мова. Я сподіваюся, всі ви розумієте, що сценарії до відео пишуться наперед, а ми з Євгеном просто їх переповідаємо. Ми звикли оперувати логікою писемної мови, оскільки мова і саме сприйняття інформації для нас доволі нерозривно пов'язані із письмом. Зрештою, нове ми часто дізнаємося саме зі сторінок книжок і газет. Ми читаємо, а не слухаємо мову, коли хочемо щось вивчити. Але усі ці приклади писемної мови мають один спільний недолік. У них, як правило, звучить один єдиний голос. У випадку з цим відео – мій. Зате, коли ми спілкуємось одне з одними, у форматі питання і відповіді чи запиту і реакції, наша мова позбувається всіх тих логічних обмежень, які на неї накладає письмо. Тому, з одного боку, так, ми дійсно не оперуємо рекурсією, бо вона часто не має змісту. Будь-яке складне речення насправді можна розбити на кілька простіших і легших до розуміння. Але у живому мовленні ситуація разюче змінюється. У попередньому відео я згадував, що рекурсії третього рівня у справжній мові практично не існує. Саме синтаксичної рекурсії, тобто речення всередині речення всередині речення, це і є третій рівень. Натомість у живому мовленні домінує не синтаксис, а дискурс. Вікіпедія каже, що дискурс – це єдність мовлення і середовища, у якому здійснюється мовлення. І це загалом правильно. Але можна піти ще далі. Можна сказати, що дискурс – це сукупність усіх контекстів, задіяних у певній комунікації. І от коли науковці вирішили аналізувати не окремі речення у корпусі писемної мови, а реально записані приклади із живої, тобто неофіційної і необмеженої нічим комунікації, то з'ясували, що рекурсія там практично нескінченна. А головне, трапляється повсякчас, а не 13 разів на весь мовний корпус, як у випадку з англійською. Я пропоную вам повторити експеримент, який провели ці науковці, але спершу прослухайте один невеличкий демонстраційний діалог. Можна мені пляшку пива? А ви маєте при собі паспорт? Ні. Ні. Відповідь питанням на питання – це базовий приклад дискурсивної рекурсії. Ми розуміємо, що відповідь на перше поставлене питання – чи можна мені пляшку пива – прямо залежить від відповіді на вбудоване питання – чи є у мене паспорт. Тому з одного боку, так, у нас дві абсолютно самодостатні комунікеми, по суті –
два окремі діалоги, однакові і рівноправні. Але при цьому один із них вбудований в інший, тобто рекурсивний. А тепер прослухайте, будь ласка, трошки довший діалог і, власне, проведіть оцей умоглядний експеримент. Спробуйте дати відповідь на два запитання. По-перше, чи складно вам стежити за тим, що відбувається у цьому діалозі? А по-друге, скільки рівнів рекурсії ви можете в ньому нарахувати? Я замовляв у вас фарбу, кіновар, і хотів би дозамовити ще прізвище українець. Скільки ще би ви хотіли заказати? Перепрошую, а можна українською? Так, скільки ще ви хотіли б замовити? А скільки коштує один тюбик? Зараз скажу. Дякую. 39 гривень. 39? Так. І це за великий тюбик? Ну так, це за 37 кубиків. Добре, я вам перетелефоную, коли розберуся, скільки мені треба. Дуже дякую, до побачення. Погодьтесь, це був доволі пересічний діалог із доволі пересічним українським інтернет-магазином. І навряд чи ви хоча б на секунду втратили його основний мотив – моє бажання купити фарбу. Зрештою, діалоги такого типу десятками, сотнями і тисячами відбуваються щодня. Але якщо ви слухали його особливо уважно, то могли помітити, що в ньому присутня рекурсія п'ятого рівня. А це на два глибше, ніж будь-який зареєстрований випадок в усіх мовних корпусах світу. Досліди підтверджують, що синтаксична рекурсія уже на третьому рівні вимагає таких оперативних здатностей, які просто перевантажують наш мозок. Підрядні починають губитися, і зміст між частинами речення втрачається. Довгий час, власне, вважалося, що людський мозок просто не розрахований на рекурсію глибшу за третій рівень, оскільки навіть третій йому дається зі скрипом. Але науковці, котрі вивчали дискурсивну рекурсію, у найпростіших побутових діалогах фіксували перехід на шостий рівень рекурсії – абсолютно немислимий для будь-яких синтаксичних вправлянь, і то у побутовому мовленні навіть це не межа. Судячи з усього, дискурсивна рекурсія насправді безмежна. І от із якоїсь поки що незбагненної причини запам'ятовувати зв'язки всередині одного речення нам надзвичайно складно. Натомість у діалозі, тобто розмові між кількома людьми, жодних проблем. Це можна пояснити двома факторами. По-перше, людська мова в принципі не пристосована для письма. Детальніше про це я поясню у трошки пізніших відео. По-друге, рекурсія не притаманна мові і насправді є явищем значно глибшим, ніж наше вміння говорити. Генеративісти, котрі й запровадили поняття мовної рекурсії, найімовірніше просто недостатньо точно сформулювали запитання. Недостатньо глибоко копали. Вони знайшли у мові рекурсію і припустили, що це і є та сама універсальна граматика, буцімто властива для всіх мов. У попередньому відео я згадував такі мови, як піраха і каярдільт, у яких рекурсія неможлива в принципі, але можлива вкрай обмежено. А це, власне, суперечить вихідній гіпотезі Хомського. Проте, дискурсивна рекурсія у них все одно можлива. Без неї не було б жодної комунікації. І, судячи з усього, саме рекурсивність нашого мислення стала причиною того, що ми взагалі навчились говорити. Без рекурсії, закладеної десь глибоко у нашому мозку, і ми досі точно не знаємо де, ми просто не змогли б комунікувати одне з одним. І тут варто зазначити, що насправді всі мови такі схожі між собою в одному. Вони всі дискретні. Тобто жодна мова не пропонує нам суцільний смисловий потік. Сказане завжди можна розбити на окремі елементарні блоки. Детальні ілюстрації цього можна прочитати, власне, у книжці «Мова і рекурсія», яка стала основним джерелом для попереднього і цього відео, і яку ми залишимо у нас у телеграм-каналі. Візьмімо для прикладу звичайне вокзальне оголошення. «Прибуває нічний експрес».
Начебто просте речення, але навіть воно повідомляє нам не одну, а цілих дві речі. Експрес прибуває, і цей експрес нічний. Базовий рівень комунікації практично в усіх мовах зводиться до єдиної схеми. Певні об'єкти виконують певні дії. Дощ іде. Я запізнююсь. Тощо, тощо, тощо. Різні мови можуть по-різному ускладнювати цю базову модель і додавати, наприклад, ознаки «іде сильний дощ» чи умови «дощ іде на дворі». А ще, і це дуже важливо, мови можуть додавати до цієї базової структури уточнення. Уточнення не обов'язково залежить від синтаксису, але воно завжди залежить від контексту. Наприклад, базовий діалог – на дворі дощ, сильний, сильний, а ти взяв парасолю. І отут криється найбільша таємниця. Ми ж насправді мислимо не мовою. Ми мислимо контекстами. А мова, вона лише допомагає нам передавати ці контексти іншим людям. І оце от мислення контекстами насправді вимагає від нас завжди мати на увазі весь процес комунікації в усій його повноті, а не лише одне останнє сказане речення. Мовлення вимагає від нас мати на увазі не структуру синтаксису, а структуру дискурсу. І тому, оскільки ми мислимо саме так, чи приблизно так, як говоримо, ми легко можемо перервати основну лінію комунікації для уточнення і так само легко повернутися назад туди, де ми зупинилися. Мова, як ми звикли бачити її на письмі, ієрархічна. Тобто, так, вона справді складається з безлічі залежностей, які можуть нагромаджуватися без кінця. І якщо ви читали Оксану Забужко, то ви дуже добре розумієте, що я щойно сказав. Тільки ж ієрархія всередині навіть найскладнішого речення – це ще не обов'язково рекурсія. Ієрархію можна уявити собі як дерево. У нас є стовбур – основне повідомлення. Наприклад, «Я йду додому пішки». Стовбур у дерева розгалужується на кілька великих гілок. І так само до основного речення можуть додаватися підрядні – уточнення певних умов. Я йду додому пішки, якщо через 5 хвилин не приїде автобус. А великі гілки дерева вже розповзаються на менші галузки, і так само до кожного уточнення ми можемо додати ще одне уточнення, яке передаватиме ще специфічнішу інформацію. Я йду додому пішки, якщо через 5 хвилин не приїде автобус, котрий запізнюється вже на півгодини. Натомість рекурсію доцільно уявити собі як просту водорость, у якої кожна твірна частина потенційно породжує нову таку саму водорость. Рекурсія, найпростішими словами, це здатність структури до повного самовідтворення. Ми не маємо насправді особливої потреби створювати рекурсію, коли наша мова неперервна, тобто коли у ній звучить один єдиний голос. Ієрархічних структур більш ніж достатньо для того, щоб передати всі необхідні смисли. Натомість, коли ми говоримо з іншою людиною, коли ми ведемо діалог, тобто звучить кілька голосів, а отже дискурс не належить нам безроздільно, рекурсія практично неминуча, оскільки її вимагає сам процес порозуміння. Ми постійно уточнюємо інформацію, доповнюємо інформацію, забігаємо вперед і повертаємось назад. І якщо ви спробуєте послухати будь-який побутовий діалог, то побачите, що він насправді доволі хаотичний і не вкладається в ті логічні послідовності, які ви звикли бачити на сторінках книжок. Навіть на сторінках книжок у літературних діалогах. Мова, звісно, чи не єдиний інструмент передачі інформації безпосередньо з одного мозку в інший мозок, але цей інструмент, на жаль, не ідеальний, в чому ви легко переконаєтесь, якщо почитаєте коментарі під цим чи будь-яким іншим відео на каналі і подивитесь, наскільки по-різному люди трактують сказане мною. Частина інформації завжди спотворюється або губиться в комунікативному процесі.
І саме вроджена рекурсивність нашого мислення, а також здатність розбивати складні комунікаційні процеси на простіші та елементарні компоненти, забігати наперед, повертатися назад, входити в дискурс у різних точках, доповнювати та уточнювати сказане і допомагає нам розуміти одне одного. Простіше кажучи, ми б не змогли порозумітися, якби не існувало загрози, що ми не зрозуміємо одне одного. Можливо, ви зауважили, що обидва приклади діалогів у цьому відео були пов'язані із торгівлею. І це не просто так. Ми абсолютно точно знаємо, що для бартеру мова не обов'язкова. Але бартер обов'язково потребує рекурсивного мислення. Мандрівники і дослідники, котрі першими контактували з ізольованими племенами, звісно, не розуміли їхньої мови. Але попри це, спокійно могли вдаватись до бартеру. А все завдяки якомусь еволюційному випадку, який дозволив нашому мозку бачити залежність між кількома структурно однаковими процесами. А мови, всі мови, які лише існують у світі, це насправді лише оболонки, в які ми доволі незграбно вдягаємо те, що відбувається в нас в голові. Якщо ви читали книжку Деніела Канемана «Мислення швидке і повільне», то, можливо, вже збагнули, до якого висновку я намагаюся підвести у цьому відео. Пишучи сценарій, я провів невеличкий дослід, який зараз і вам раджу провести зі своїми рідними чи близькими. Поставте на стіл два різні предмети, так, щоб один із них був очевидно ближчим до умовного спостерігача, ніж інший. Так, різниця у відстані має бути помітною, насправді, з першого погляду. Після цього попросіть свого піддослідного назвати предмет, який знаходиться далі від нього. Попри те, що наш мозок негайно розпізнає, тобто ідентифікує обидва предмети, і розуміє, що один з них знаходиться ближче, а інший – далі, більшості піддослідних зазвичай знадобиться від однієї до кількох секунд, щоб подумати, перш ніж, власне, назвати цей предмет. Контексти, у цьому випадку розпізнавання і відстань, це продукт швидкого, мимовільного мислення, і відбувається воно все без нашої волі. Натомість мова завжди потребує свідомого інтелектуального зусилля. Ми звикли ставити знак рівності між комунікацією, порозумінням і мовою. Для нас, зрештою, це цілком природно, бо ми народжуємось і виростаємо, і все своє життя проводимо у заповненому мовою середовищі. Тільки от, судячи з усього, мова – це лише побічний продукт фундаментальної здатності до порозуміння, яка і робить нас людьми. У сьогоднішній рекомендації буде немалий видавець. У сьогоднішній рекомендації буде один YouTube-канал, про який ви уже, можливо, знаєте, бо називається він «Третя паралель». На третій паралелі можна знайти цілу купу приємних баляндрасів із різними культурно-дотичними людьми, почути про новинки і старинки літератури, про які ви, можливо, ніколи раніше не чули, зацікавитись ними, а головне – зрозуміти, як увесь наш видавничо-культурний ринок працює зсередини. Це, насправді, чи не єдині інтерв'ю, які я в своєму житті дивлюся з задоволенням, тому третю паралель раджу вам абсолютно щиро. Це той контент, якого багато кому не вистачає. Тому заходьте туди, дивіться інтерв'ю, вони виходять доволі нечасто, але і тривають чимало, тому ви знайдете чим зайняти не один свій вечір. На цьому я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, послухав про мову, послухав про третю паралель. І наступна квантова філологія буде присвячена надзвичайно дражливій темі, а саме справжній семантиці слова «Україна» і тому, від чого це слово походить. Тема настільки дражлива, що я вже не можу дочекатися, щоб випустити це відео, але наразі це все. Я дякую всім, хто нас підтримує і хто уможливлює роботу над новими відео. Запевняю, що ми докладаємо всіх зусиль, аби вони виходили якомога частіше. І бажаю якнайскорішого одужання нашому співавтору Євгену, котрий зараз хворіє, тому тимчасово відео не випускатиме.
Але я випускатиму, тому ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Па-па!